Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російські окупаційні війська продовжують нарощувати оборонні спроможності на Херсонському та Запорізькому напрямках. Саме через ці регіони пролягає сухопутний коридор до Криму, який є основною артерією для перекидання військ та техніки. Тоді як Кримський міст не може задовольнити потреби окупантів в перевезенні достатньої кількості сил та засобів. Про це розповів військовий експерт, полковник ЗСУ в запасі, льотчик-інструктор Роман Світан. Як зазначив Світан в ефірі 24-го каналу, упродовж століть будь-яка армія, яка підходила до Криму з материкової частини, знищувала армію, яка перебувала на півострові. З військової точки зору утримати Крим неможливо. Це котел і будь-яка армія, яка має певні сили та засоби, заходячи на півострів, його зачищає, пояснив військовий експерт. Як зазначив Світан, саме тому для загарбників життєво важливо утримувати цей сухопутний коридор, щоб Збройні сили України не підійшли до Криму і не зачистили його від ворожої армії. Вони будуть намагатися утримати Херсонську та Запорізькі області, кишку фронту. Але з військової точки зору зробити це практично неможливо, впевнений військовий експерт. За його словами, складності з утриманням цієї ділянки пов'язані з тим, що фронт має невелику глибину – 100 кілометрів, а в тилу у ворога Азовське та Чорне моря. Вони притиснуті на ширині фронту близько 600 кілометрів цих до морів. Перекидання техніки та боєприпасів та керування резервами на такій глибині неможливе, підкреслив полковник ЗСУ. Як зазначив Світан, загарбники це чудово розуміють, тому намагаються прийти до глухої оборони з елементами побудови інженерно-технічних споруд для відходу. Найімовірніше, російські генерали планують такий відхід. Такий собі жест доброї волі після початку наступальних дій українських сил у бік Азовського узбережжя, наголосив Світан. Нещодавно у головному управлінні розвідки Міноборони України заявили, що армія збирається звільнити захоплений Росією Крим. За даними розвідників, на півострові серйозно змінилися настрої. Після злочинів російських окупантів в Україні свою політичну позицію поміняли навіть ті, хто підтримував режим Путіна. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!